про пропагандистів і ворожнечу, яку вони сіють і якою зомбують. Далі поговоримо з Вікторією Романюк, заступницею головного редактора Stop Fake. Вона з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пані Вікторія. Слава Україні! Доброго дня! Доброго дня! Отже, давайте поговоримо. Це звільнення Антона Красовського. Що це було? Це якась показова демонстрація чого? І або чи не розіграш це? Знаєте, як розіграли таку карту? От є добрі, є погані, така ілюзія справедливості. Ну, дивіться, да, дійсно, і Красовський, і вся команда Russia Today транслювала заклики до геноциду ще до початку війни. І ми пам'ятаємо його промову з закликом йти на Київ і Майдани, вбивати українців і спалювати українські паспорти. І сьогодні ми бачимо зворотню медаль. Мені здається, що ситуація пов'язана з певним усвідомленням можливих загроз в майбутньому і можливих покарань. Для російської пропаганди сьогодні невигідно бути ну, злочинцем, та їхня основна риторика – це те, що вони визволяють когось. І змінювати цю риторику їм зовсім невигідно. Тому одна справа – робити цей геноцид, а інша справа – називати його публічно. І російська пропаганда надає перевагу таким замаскованим міфам і замаскованим ідеям і говорить про те, що вони визволяють своїх, вони визволяють росіян з нібито території, де панують нацисти. І тому, власне, ну, такі заклики до геноциду публічно, вони не входять в цю парадигму російської пропаганди зараз. І друге, як я вже сказала, тема можливого покарання, вона висить в повітрі. І сьогодні ми бачимо певний такий різнобій меседжів російської пропаганди, які щодня лунає. Тобто вже немає такої стрункості щодо наративів російської пропаганди. Сьогодні ми чуємо абсолютно різні заклики від тих таких р'яних борців за русський мір раніше. Сьогодні вже йде певне таке переосмислення і трансформація цих наративів. Тобто це говорить про те, що якісь процеси всередині і пропаганди, і всередині кремлівської машини відбуваються. А ви не думаєте, що там призначають оцих, знаєте, той, хто має таку, його вже в соцмережах назвали провокатором. Я не здивуюся, що згодом його назвуть ще й українським агентом. А що вони просто призначають, одні засуджують, інші говорять те, що вони хочуть побачити реакцію свого народу, спрацює чи не спрацює? Так, безумовно, як я вже сказала, їхня ключова сьогодні наративна лінія – це те, що вони визволителі. Вони переможці, вони несуть якби цей позитивний такий наратив. І тема про вбивства, тема про геноцид, вона не є темою Кремля. Так, і відповідно, ну, відповідно, я думаю, що його такі заклики, вони в певній мірі є грою, як ви вже сказали, да? Тобто, дивіться, ми проти цього, ми ж не за насильство, ми там за мир в Україні, і це ця гра, яка дійсно виконується певними плеєрами, певними гравцями. В даному випадку це Russia Today, яка нібито героїчно і мужньо і справедливо звільнила Красовського з відсторонила від виконання своїх обов'язків. Давайте перейдемо тепер до іншої гри. Це телефонна карусель Шойгу. А от на кого була розрахована ця інформація, ця звістка про те, що от, про брудну бомбу, ця тема розкручування цієї теми і яка мета таких заяв? Брудна бомба, ну, тактична ядерна... Ну, тут складніше, тому що тема з ядерною зброєю є основною, основним наративом. Вона була ще до війни. Під час війни вона є таким інструментом залякування європейського середовища. Я хочу сказати, що для європейців на сьогоднішній день в контексті війни є три загрозливих наративів. Це ядерна зброя, це голод і це енергетична, перепрошую, криза. І всі ці теми, вони є дуже чутливими для європейського середовища і вони стримують європейський політик від прийняття певних рішень. А цією темою постійно маніпулює і Шойгу, і інші російські політики. Ця тема, власне, є ключовим інструментом маніпулювання, тому
що ми пам'ятаємо історію з Запорізькою атомною електростанцією, з МАГАТЕ і з різними маніпуляціями, які відбувалися навколо цієї станції. І, ну, власне, тепер новий фейк, але насправді він не новий. Ми ще місяць тому розвінчували цю історію. Вони постійно її розкручують з брудною ядерною бомбою і зброєю. І це нова тобі собі така лякалка. Тобто це спосіб тримати в напрузі світове товариство і кожного співтовариства, і кожного разу, коли відчувається така трошки, можливо, втома, а можливо, не втома, якась пауза в якихось подіях на фронті, вони підключають інформаційні важелі і починають маніпулювати, тримати в тонусі європейців і українців, залякувати, знову говорити про те, що така надмірна підтримка України є недоречною, ризикованою для всіх. Ну, власне, це для цього. За оці місяці, особливо коли до того моменту, як вони почали жести доброї волі демонструвати, наші військові почали їх вибивати з окупованих територій, ви аналізували їхню зміст і, можливо, знаєте, методики, технологію їхньої пропаганди? Чи використовують вони тільки оцю класичну гебельсвіску? Ну, дивіться, традиційні наративи, які зберіглися ще фактично з 2014 року, це те, що Україна – фашистська держава, Європа і НАТО воюють тут, українці самі воювати не хочуть, а це НАТО переважно і Росія веде війну з НАТО. Серед нових наративів, які з'явились під час вже війни, це наратив і розкрутка теми зернової, харчової кризи, енергетичної кризи в Європі, тема біженців в Європі, і це просто дискредитаційна така хвиля, коли дискредитують українців за кордоном, дискредитують європейців, роблять все, щоб підірвати довіру до українців, робити все, щоб підірвати підтримку. І остання тема така досить потужна, це, звісно, підтримка зброєю, да, збройна підтримка. Коли запускаються фейки про те, що Україна торгує зброєю, про те, що Україна є фактично чорним ринком для торгівлі зброї. І це все для того, щоб європейці і американці, ну, якось думали, да, перед тим, як допомагати і надавати допомогу українцям. І остання тема, з якої ми почали, це ядерна зброя, ядерна безпека, ядерна небезпека, якою постійно маніпулюють і тримають в тонусі. І, безумовно, інформаційно-психологічні операції, які пов'язані з тим, щоб зламати оцю незламну і таку потужну підтримку українців, української армії. Тому що, насправді, для Росії це найбільший виклик цієї війни. І що би там не говорилось, але Путін усвідомлює, що, ну, така майже 100% підтримка українців своєї армії і дій своєї влади, це є небезпечна річ. Тому дуже багато фейків запускаються, які пов'язані там з дискредитацією української армії, говорять про те, що мобілізація незаконна, говорять про те, що в армії там погано ставляться до солдат. Плюс ми пам'ятаємо ці теми з відео шокуючими тортурами солдатів, військових, знущання. Це все для того робиться, щоб залякати населення, щоб змусити здатися, щоб, ну, щоб зламати цю непорушну, непохитну підтримку української українців і українського населення, своїх військових. І це є основна тема. До речі, вона просувається в телеграм-каналах, в різних меседжерах, супроводжується різними емоційними повідомленнями, фото, відео, лякливі якісь сюжети. Це тиск на батьків військових, розповсюдження інформації, яка дискредитує, власне, офіцерів українців. Це все для того, щоб українці не хотіли йти в армію і так далі. Тобто десь приблизно така наративна схема. Я вам дякую за розмову. Наступного разу ще хотілося б з вами поговорити про кінематограф, тому що 80% напевно пропаганди десятиліттями закладалося саме там, і вона не настільки була явною, але це вже наступного включення, сподіваюся. Дякую вам за відповіді. Це була... Дякую, до побачення. Це була Вікторія Романюк, заступниця головного редактора «Стоп Фейк».